Російська армія застосовує артилерію на Донеччині. Пошкоджено 20 будинків. У теробороні, в іншій області, на орендованій квартирі. Як День Незалежності відзначають жителі Донбасу. Півроку від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Як відбувалося захоплення Херсонщини. Російська армія обстріляла Бахмут, окупанти поцілили у центр міста. Обстріли щоденні. Сьогодні зруйновано приміщення гуртожитку, коледжу. Зазнала руйнування сама будівля, це практично центр міста. Вночі ворожим ударом ракетним відбулося два удари на територію самого коледжу. Напередодні також був зруйноване приміщення індустріального коледжу. Зазнав вночі обстрілів і Слов'янськ. На жаль, сьогодні вночі місто знову обстріляли. Гучно було в районі Слов'янського курорту. Жертв немає, на щастя. Турецька громада отримала до Дня Незалежності подарунок від благодійників «Реанімобіль». Даний реанімобіль буде використовуватися для рятування жителів прифронтового і нашої громади. Тому що, на жаль, ворог інтенсивно здійснює обстріли позицій, здійснює обстріли мирного населення, інфраструктуру міста руйнує. І завдяки такій серйозній підтримці нам вдасться максимально рятувати життя і забезпечити безпекову складову наших громадян. Крім даного транспортного засобу, повністю нам надіслали медичні препарати, медикаменти, обладнання. Попри постійні обстріли, сьогодні зранку в Авдіївці у небо запустили український прапор, прикріплений до повітряних кульок. Слава нації! Слава! Через можливі провокації зі сторони російської армії на період святкування Дня Незалежності України «Укрзалізниця» відмінила евакуаційний потяг із Покровська. Як повідомив покровський міський голова Руслан Требушкін, відзавтра евакуаційний потяг продовжить курсування до Львова та по парних числах до Кіровоградської області. Вікторія Алексєєва, новини на Суспільному, Донбас. Це Ірина. Жінка народилася і виросла у Волновасі, що на Донеччині. Каже, у дитинстві кожен день незалежності святкували у місцевому будинку культури. Завжди був концерт на площі, хто місцеві знають, де в нас це знаходиться. Коли був дощ, концерт був в ДК. Ми танцювали, співали, святкували, був фейерверк, була дискотека. Все як стандартно в таких маленьких і не тільки маленьких містах. Але найбільше запам'ятався Ірині 2014 рік, коли російські війська захопили Донецьк та рухалися у бік Волновахи. На Донеччині та Луганщині тривали активні бойові дії. У Волновасі той день незалежності не святкували. В місті знімалися прапори українські, вішалися триколори, люди перевзувалися і ставали колаборантами. І це літо, воно було дуже таке турбулентне і багато хто боявся. Я пам'ятаю це здивування, коли я йшла по площі і в мене стирчав із сумочки маленької прапор український. Мені в той момент тим прапором, який стирчав у мене із сумки, хотілося показати Волновасі, що не боїться, не бійтеся, люди, подивіться, у нас День Незалежності, як би не було нам важко, але ми є, ми країна одна, єдина. Володимир Єлець – уродженець Турецька. Цьогоріч зустрічає свято незалежності країни у лавах тероборони Бахмутського району. У повсякденному житті чоловік допомагає жителям міста, координує роботу Української гельсінської спілки з прав людини. У цьому році, я сподіваюся, вже всі українці зрозуміли, що нам була потрібна боротьба за незалежність. І ми всі бачимо, що в цьому році ми нарешті за много століть отримаємо незалежність нашої країни, Русні. Слава Україні! З 2015 року Володимир та його громадська організація «Твоє місто» брали участь у підготовці до святкування Дня Незалежності у Турецьку. Цікавий
випадок, коли на нас мер міста подав заяву в прокуратуру, і наша поліція розслідувала цю справу про незаконне визначення, відсвяткування Дня Незалежності у місті Дзержинськ у 2015 році. А на цьому фото вокалістка музичного проєкту «Сова» Ярослава Кухар нині з сім'єю перебуває у Дніпрі. Згадує, як святкувала цей день у 2015 році після деокупації Краматорська. Хочеться плакати, тому що я побачила, стільки дітей, були вишиванки у всіх, тому що ми якось зрозуміли, що ми саме українці. І всі стали купувати вишиванки, там сукні з вишивкою. Зазвичай дівчина святкувала цей день на площі Миру, сьогодні ж в орендованій квартирі у Дніпрі. Згадую, як минулоріч до 30-річчя незалежності разом з друзями зробила кавер на пісню гурту «Океана Ельзе». Сьогодні вночі сирени просто не замовкали, і це було чути, це якось тривога така. Було попередження, щоб люди не виходили нікуди на площі. Ось так патріотичною ходою, акціями та змаганнями Донбас святкував День Незалежності рік тому. Ірина, Володимир та Ярослава певні, їхні рідні міста знову будуть мирними під жовто-блакитним прапором. Анастасія Дашко, Юлія Слабінська, Владислав Уколов, Вікторія Марченко. Новини на Суспільному. Донбас. Зошит, набор лінії, циркуль. 13-річна Ліза з Сєвєродонецька розглядає новий рюкзак. Його дівчинка отримала в хабі «Літл Маріуполь» за фінансової підтримки міжнародної організації ERC. Її мама Олена розповідає, що до Дніпра вони переїхали в червні. Всі їх речі та домівка залишились в тимчасово окупованому Сєвєродонецьку. Ми дізналися про цю допомогу з Інстаграму. Мені порекомендували знайомі, ми підписались на канал Маріуполь Літл і заповнювали заявку, онлайн-заявка в Google формі. І нам зателефонували і запросили на отримання цього чарівного подарунку. Ольга Степанчук також переселенка Сєвєродонецька. Це рюкзак для її 11-річної доньки. В Дніпрі жінка знайшла роботу та житло, проте після перемоги планує повернутися додому. Ми їхали в неізвісність просто, тому що попала в садик, де ми прятались в підвалі. Ми єлі вибрались з підвалу, розбомбила нашу машину. Ми заскочили домой, забрали кота і схватили родителі і їхали в неізвісність. Ініціатор акції – житель Маріуполя Кирило Долімбаєв. Він же заснував хаб у Дніпрі «Літл Маріуполь». З меблями та обладнанням йому допомогли у ПРООН. Чоловік займається волонтерством з 2014 року, також є співвласником соціального бізнесу – кав'ярні. Частина грошей з прибутку йде на допомогу військовим та переселенцям. Коли приходить переселенець, ми з ним сідаємо, а для переселенців там є таке поняття «підвищена кава». Ну, там покупець дніпрянин або такий ж переселенець купує собі каву, залишає наступну каву, оплачує переселенцю, військовослужбовцю. Ми сідаємо там за фальжанкою кави, спілкуємося, ми розуміємо його проблематику і можемо потім його сегментувати або направити до психолога, або до юриста, або там навіть книжку дати прочитати. Також у вільному просторі переселенці можуть відвідувати мовні курси, отримати психологічну, юридичну та іншу допомогу. На щотижневі івенти запрошують і місцевих жителів. Студент Олександр був учасником лекції з історії України. Сьогоднішня лекція була присвячена етапам незалежності України, її державотворенню. Взагалі дуже цікаво, дуже пізнавально і про це потрібно завжди знати. Теми ми обираємо колегіально. На попередній ми обговорюємо з усіма, що б ви хотіли почути, про що б ви хотіли дізнатися наступного разу. І я готуюсь протягом тижня, інколи трошки більше часу, і я представляю те, що запитує населення, що цікаво їм. Розклад занять та інформацію стосовно гуманітарної допомоги можна дізнатися на сторінках «Літл Маріуполь» у соціальних мережах. Цієї суботи, каже керівник хабу Кирило, вони запрошують всіх охочих на музичний захід. Марія Гричко, Михайло Мураль. Новини на Суспільному.
Півроку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. 24 лютого російська військова техніка перетнула адмінмежу з тимчасово окупованим Кримом і колонами роз'їхалася по Херсонщині. Водночас російська авіація завдала ударів по аеропорту в Херсоні та військових частинах по всій області. До ОВА почали надходити повідомлення про захоплення міст, селищ, сіл, а також Північно-Кримського каналу і Каховської ГЕС. Самі жителі не відразу усвідомили, а точніше не хотіли вірити в те, що відбувається, розповідає херсонка. Прокинулася о 7-й ранку від звуків схожих на вибухи, але не зрозуміла, що це, і ми проспали ще годину до нових вибухів, і тоді вже все зрозуміло, що відбувається. Подивилися в вікно, подивилися в телефон, бігала, збирала якісь речі вдома. Ми не усвідомлювали, що це все насправді відбувається. Черги на заправках, біля банкоматів та у магазинах. Люди намагалися запастися найнеобхіднішим, дехто відразу виїхав. Ті, хто залишився, наступні дні провели у пошуках готівки, їжі, ліків. На вулицях Херсона військові РФ з'явились 1 березня. Вони грабували магазини, мародерили відділення банків, захоплювали необхідні їм приміщення. Вони захопили військові частини, які були в центрі міста у нас, і не тільки. Вони захопили будівлю обласної адміністрації, обласної ради. Вони захопили ще декілька адміністративних будівель. Тобто вони до цього готувалися, вони вже знали локації, які їх цікавлять. Там трохи пізніше вони захопили приміщення морської академії нашої. Так само вони там були їх місце розташування. А потім вже вони фактично так планово захоплювали будівлю за будівлею. Будівлю Служби безпеки України, управління і національної поліції. В окупованому Херсоні та області розвивалось все швидко, розповідають місцеві жителі. Окупанти призначили так звану владу і почали те, що вони назвали інтеграцією в Росію. Постійний щоденний тиск відчувають на собі жителі Херсонщини, як вони самі розповідають. В області з 30 травня відсутній український зв'язок. Тепер російські окупанти намагаються вивести з обігу гривню, переслідують медиків, вчителів, підприємців, аграріїв. З перших днів окупації присутність російських військових, вона гнітуче впливала на людей, на жителів міста Херсон. Ти почав відчувати себе, ніби ти знаходишся у тюрмі, і кордони цієї тюрми ти не можеш побачити. Більшість жителів Херсонщини покинули рідні домівки і виїхали на підконтрольну Україні територію. Дехто з них не витримав тиску окупаційної влади, дехто намагався втекти від переслідувань. За даними Херсонської міськради, в обласному центрі наразі з 320 тисяч залишилось 100 тисяч жителів. Людей в місті щодня все менше. Є такі багатоповерхівки, в яких на під'їзд лишились заселеними лише одна або дві квартири. Скрізь розмови лише про те, де знайти гроші на виїзд та як виїхати. Місто вимирає. Скрізь занепад, бруд і хаос. Моральний аспект, він ще гірший за побутовий. Страх та безвихідь – це єдині відчуття, які є. 24 лютого в нас вкрали життя, говорить жителька Херсона і ділиться відчуттями. Ти ще ніби живеш у себе вдома, але це вже давно не твій дім. Тамара Новоселецька, Олександр Забродін, новини на Суспільному, Херсон. Херсонець Іван на початку війни брав участь у бою біля Антонівського мосту. Згодом почав допомагати теробороні та ходив на мирні мітинги. Через свою діяльність чоловік потрапив до полону. До мене подзвонив один із тероборони і домовився зустріч. Коли я прийшов на місце зустрічі, мене заарештували. Як з'ясувалося, була воєнна розвідка і ФСБ. Дві неділі мене утримували в підвалі, нас практично не кормили. Умови були жахливими, діна були допрості. Мене важко били і катували. Журналіст Олег Батурін також був викрадений росіянами. Після звільнення був змушений виїхати з окупованої Каховки. Виїзд був єдиною можливістю врятувати своє життя і життя своїх близьких після восьмиденного перебування в катівні російських окупантів. Окупанти лише посилюють репресії, терор, продовжують масово викрадати мирних людей. Майже 5 місяців нічого не відомо про долю голови Голої пристані Олександра Бабича. Невідома доля голови Горностаєвської громади Дмитра Ляхна. За час окупації росіяни викрали понад 60 представників органів місцевого самоврядування Херсонщини. Серед них колишній міський голова Володимир Миколаєнко, який був учасником тероборони, розповів Сергій Нікітенко. Він мені повідомив, що знаходиться в Херсоні, і що йому дзвонив і погрожував Кирил Стрімоусов. 18 квітня мені його дружина повідомила, що
Володимира Васильовича викрали. Всі бачили, як його катували пропагандисти російські. І з 3 травня його сліди губляться. Нічого не відомо і про долю теперішнього міського голови Ігоря Колихаєва, якого російські військові забрали 28 червня, розповіла тимчасова виконувачка обов'язків Херсонського міського голови Галина Лугова. Наразі так відома тільки дата і засоби масової інформації про викрадення Ігоря Колихаєва. Це сталося 28 червня солдатами Російської Федерації, недалеко від приміщення, де тимчасово мешкала на той момент Херсонська міська рада, яка виїхала із свого законного місця по вулиці Ушакові. І наразі мені нічого не відомо про подальшу долю Ігоря Колихаєва. Що з ним, де він і взагалі як розвивається ситуація навколо нього. Як повідомили в обласній прокуратурі, з моменту російської військової агресії у Херсонській області зафіксовано факти викрадення або зникнення 578 людей, серед них 18 депутатів обласної та місцевої рад, 47 правоохоронців та 2 священнослужителі. Наразі відомо про звільнення 341 жителя області, росіяни незаконно утримують 237 людей. Марина Круглова, Олександр Забродін, новини на Суспільному, Херсон. Поліцейський Владислав Пастухов став символом супротиву херсонців окупаційній владі. Він з прапором України вистрибнув на ворожий БТР. Сталося це на одній з березневих акцій. Люди били по броні і намагалися зупинити її, говорить чоловік. Тоді, коли приїжджав БТР повз мене, заліз на БТР, підняв флаг, який у мене зі мною був. До речі, це саме той прапор, який хранився в нашому управлінні. Це був якийсь от на той момент порив. Я вскочив, почав махати флагом. Люди, які на той момент трішечки перелякались через те, що скрізь товпу їде техніка. Мітинги, на яких херсонці в очі говорили російським військовим, щоб вони йшли геть, згадує голова благодійного фонду «Супорт Херсон» Нісар Ахмат. Саме він організував виробництво синьо-жовтих стрічок, якими прикрашали вулиці Херсона та інших територіальних громад області. Їх розвішували потайки, ризикуючи життям. Я знаю точно, що кожна людина, яка вішає цю стрічку, доводить всьому світу та всієї Україні, що ми не скоримося перед ворогом. І це не просто стрічка, а символ незламності духу херсонців. Акції протесту відбувалися і у Каховці. Одна з їх організаторок, Галина Захарченко, довго переховувалась від російських військових. Жінка говорить, найбільше запам'ятався перший мітинг, коли у небо запустили прапор України, а один із хлопців виліз на дах будинку культури і розмахував стягом. Все це робилося експромтом, ніхто не планував. Тоді на мітинг вийшло близько 3000 людей. Ми всі, як побачили, скільки людей, ми були в шоці. Просто така кількість людей з прапорами. Оце якраз було то время ЧЕ, коли люди от просто прийшли йти. Я коли бачила деякі обличчя, які тримали прапори люди, я їх знаю по місту давно. Я ж кажу, все життя там керівником би працювала. Я їх всі знаю. Я не могла повірити, що люди ці прийшли щиро з прапорами. Те, що відбувалося в Херсоні в перші дні війни і як проявили себе херсонці, неодмінно увійде до історії України, говорить режисер Херсонського обласного музично-драматичного театру Сергій Павлюк. Херсон – це Україна, і херсонці – це українці, неймовірні українці, потужні українці, які надалі боронять своє місто і не йдуть на колаборацію, які, на жаль, вже протягом 6 місяців окуповані і тримаються. Це неймовірний героїзм, і з такими людьми, і лише в Херсоні, в Маріуполі, в Харкові, в Миколаєві, в Одесі, ми переможемо. Ми обов'язково переможемо. Олена Сумська, Олександр Забродін, новини на Суспільному, Херсон.